Я унісон з хором прочитаю один із текстів Слова Божого. Повторення закону, 8 розділ, з 2 вірша, ми читаємо наступні слова. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випроводити тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді його чи ні». І покоряв він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якою не знав ти, й не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що з уз Господніх живе людина. Одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла, от уже 40 літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Прекрасні служіння прийшли в нас тут, в домі молитви, ранішні і вечірні. Господь по-особливому нас благословив, нагадав нам те, що було в житті нашої церкви вже на протязі цих 30 років, як ми збираємося тут на цьому місці. Також свого часу Господь говорив до свого народу ізраїльського. І перед тим, як їх ввести в землю обітовану, Він нагадує їм важливі істини, нагадує весь той закон, все те, що Він говорив їм в пустині. Через Моїсея Він спонукає їх до важливого, дуже, дуже необхідного в їхньому житті – пам'ятати. Наш розум, наші мізки, наша голова збудована так Господом, щоб складати в ній інформацію. Інформацію, яку ми чуємо, яку ми бачимо, ми відкладаємо в нашому серці. І що цікаво, ми відкладаємо в ньому як добре, так і зле. І бувають такі дні, бувають такі моменти в житті, що в нашій пам'яті спливають такі думки, що ми жахаємося і думаємо, звідки вони приходять. Звідки вони взялися? Так, вони десь беруться від того, що ми почули, десь побачили. Десь в дитинстві ми не туди, може, пішли, не з тими людьми спілкувалися. Може, виросли у юнацтві так само. Ми не пильнуючи, не доглядаючи за своїм життям, за своїм серцем, допускаємо те, що не потрібно. Те, що не варто те складати в серце, воно відкладається. І так в нашому серці збирається дуже багато думок. Якщо говорити комп'ютерною мовою, там не габайти, а йотабайти зберігається інформація. Це дуже багато, воно навіть не вичисляється цифрою, немає такої назви, щоб пояснити, скільки це. Якщо все-таки вникнути, проаналізувати, що відбувається в нашому серці і скільки там закладено і доброго, і злого, то дуже багато. Але зверніть увагу, що Бог через Моїсея звертається до ізраїльського народу і говорить: «Пам'ятай, пам'ятай, що всю ту дорогу, якою Господь вів тебе по пустині». Дуже важливо пам'ятати дорогу Господню, пам'ятати все те, що Господь робив в нашому житті, пам'ятати все те, що Бог робив по відношенню до кожної з нас, як в особистому житті, як в сім'ї, як в сім'ї це церкви Христової, як Він робить у житті країни, необхідно це бачити і пам'ятати. Але зверніть увагу, що говорить Господь Бог? Яка дорога була перед ізраїльським народом? Також так само і нас чекає ця дорога, або вже є для нас ця дорога, якою веде наш Господь. І ця дорога, вона складається не із чогось такого шикарного, славного, блискучого, але з зовсім іншого. Так, ми на шляху Господньому стараємося побачити те, що дуже добре, і це добре. Це гарно, що ми складаємо в серці всі ті благословіння, всі ті милості Господні. Але зверніть увагу, що Господь Бог, коли вів ізраїльський народ через пустиню, то для чого Він вів? Що Він хотів досягнути і побачити в своєму народі? Що Він хоче і на сьогоднішній день побачити в кожному із нас, у нашому житті, повсякденному житті.
І Господь говорить, що необхідно в першу чергу пам'ятати те, як Він нас формував, як Він нас очищав, як Він удосконалював, а яким чином. І я ще раз читаю другий вірш. Ведучи через пустиню, Він говорить, Господь, щоб упокорити тебе. Тобто, Господь, ведучи пустинею, ізраїльський народ з метою, щоб упокорити їх, щоб принизити їх, щоб зігнути їх, щоб вони могли пригнутися під руку міцну Божу. Отож, шлях Божий, він полягає через упокорення. Шлях Господній полягає через те, щоб нас зігнути, щоб ми покорилися, смирилися під Його міцну руку Божу. Дуже важко схилятися, дуже важко упокорятися і згодитися з тим, що пропонує Бог. І якраз Бог це робив з ізраїльським народом. Так само Бог робить і в нашому житті. Шлях нас – це шлях упокорення. Шлях нас – це шлях це зігнення, зігнутися перед Господом. І яким чином Господь Бог упокоряв тоді ізраїльський народ? Що Він робив по відношенню до нього? І ми читаємо, Він покоряв тебе і морив тебе чим? Голодом. Коли ми чуємо ці слова, воно приводить в нас жах і страх. Невже Господь може морити голодом? Так, це Господь робив. Ми деколи в цьому житті думаємо, що хтось винен у наших стражданнях. Хтось винен в тому, що ми голодні. Хтось винен в тому, що ми не доїдаємо, що ми не досипаємо. Ми знаходимо людей, на кого ми хочемо звалити цю вину. І кажемо, хтось винен. Навіть на сьогоднішній день ми шукаємо винних, по якій причині на сході нашої країни відбуваються ці жахіття. Ну, дорогі мої, ми маємо зрозуміти одну просту важливу істину. Не дивлячись на те, що відбувається на цій землі, що би не відбувалося, ми знаємо, що за цим усім стоїть в першу чергу Господь і Бог. І Він, якщо й допускає якісь такі моменти в житті, це для того, щоб упокорити, щоб смирити народ свій. Щоб вони могли зрозуміти, що є Бог живий, який хоче, щоб Його всі знали і Його пізнавали. Також ми знаходимо, що Бог не тільки каже, я морив вас голодом, а каже, що я вас годував і манною, яка падала із неба. Я годував вас хлібом своїм. Так, з одної сторони, Бог допускає, що ми маємо переживання і хвилювання, і проблеми, і щось, якусь терпимо недостачу. З іншої сторони, Бог дає своє благословіння. Він дає манну свою, так як Він колись давав хліб ізраїльському народу на протязі 40 років у пустині, тільки суботу він не спускав, а так кожен день, кожен ранок, коли вони піднімалися, вони збирали хліб Божий, який падав з неба. Так на сьогоднішній день, не дивлячись ні на що, не дивлячись на переживання, на хвилювання, не дивлячись на те, що є заворушки, війни кругом, гори, стихійні лиха, в той же час Бог свій народ кормить своїми благословіннями, своєю манною, яка спадає із неба. Для чого це Бог робить? З якою метою? Для чого Бог упокоряє свій народ, проводячи їх через такі жахіття в житті, через такі переживання? Для чого? Щоб людина одну істину просту зрозуміла. Щоб вона могла збагнути, в чому полягає її життя і в кому полягає її життя. Ми знаходимо, чому Бог це робив. І яка людина може це зрозуміти? І ми читаємо у третьому вірші, ще раз я нагадую, і ми читаємо, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уз Господніх, живе людина. Ось для чого Господь провадить і упокоряє. Яка людина може зрозуміти, що життя людини не залежить від того, що вона їсть, що вона п'є на цій землі,
Скільки вона вживає продуктів, не від цього залежить життя, не від того, як ізраїльський народ рахував, що краще було у Єгипті, бо їли чеснок, цибулю, м'ясо даремно. Вони рахували, що то гарне життя було, а Бог хотів довести їм, що життя не в цьому полягає. Життя полягає від того, хто скаже слово. Життя полягає від Господа. І Він хоче, щоб ми зрозуміли, Він хоче, щоб ізраїльський народ зрозумів, і щоб ми в той же час і ми розуміли, що життя людини залежить не від хліба насущного, не від того, скільки вона їсть, а від того, що скаже Господь, від слова Господнього. Тому, проходячи через ці випробування, ми маємо пам'ятати, що Бог упокоряє нас для того, щоб ми збагнули, осознали, усвідомили цю просту важливу істину, що не одним хлібом живе людина, а всяким словом, що виходить із уст Божих. Також Бог, ведучи цією дорогою життя, Він випробовує кожного з нас, як свого часу ізраїльський народ. Для чого Він випробовує? Для чого Він посилає різного роду випробувань, страждань? З якою метою? Ми читаємо, у другому вірші написано, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти додержувати заповіді Його, чи ні. Для чого Бог перевіряє кожного з нас? Щоб пізнати. Пізнати, що знаходиться в нашому серці. І ви думаєте, що Бог не знає, що в нашому серці? Так, дуже добре знає. Але Бог хоче показати нам, хто ми насправді є. Якщо ми хочемо знати, хто ми насправді є, подивіться на себе у ситуаціях складних. Коли приходять якісь незручності, коли приходять якісь невдачі в житті, ваша поведінка, моя, ваша поведінка свідчить про те, хто ми насправді є. Оце точно ми такі є. Зазвичай ми як говоримо, коли ми десь зірвались, коли ми десь викрикались на когось, щось незгарне сказали, ми кажемо, це я не такий. Ви не дивіться, я не такий. Це так просто у мене вийшло, в мене так просто вийшло. Дорогі мої, давайте признаємося по-справжньому, оце ми справжні. Отакі ми є. І Бог хоче довести і показати, хто ми насправді є, щоб ми каялись, щоб ми змінювались, щоб ми відмовлялися від свого «я», від своїх пожадливостей, щоб ми могли умертвляти свою плоть земну. Ось для цього Бог нас і провадить. Також ми зараз знаходимо, що Бог випробує для того, щоб ми могли зрозуміти, що Бог, наш Отець Небесний, нас навчає, як батько сина. Він нас просто хоче вчити і вчить нас, проводячи через випробування. Також, знаходячись на шляху Господньому, дуже важливо пам'ятати його шлях і не забути. Не забути всіх тих добродійств, що він зробив по відношенню до нас і що він робив по відношенню до ізраїльського народу. Коли є така небезпека забути? В який момент ми, буває, забуваємо про все те, що Бог робить? І Господь говорить через Мойсея з 11 вірша 8 розділу, говорить так. «Стережися, щоб не забути Господа Бога свого, щоб не пильнував Його заповідей і законів Його, і постанови Його, що я сьогодні наказую тобі. Щоб коли ти будеш їсти і наситися, і добрі доми побудуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножаться тобі, і все, що твоє, розмножиться. То щоб не згордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». Коли людина забуває про Господа? В який момент? Коли добре? Коли все в достатку, коли багатство розмножилось, маємо гарні будиночки, є де віддихнути, є де заробити гроші. І зазвичай в таких обставинах життя людина забуває про нього. Забуває про те, що все всім дає, просто по милості, по своїй доброті. Чи то не так? І свого часу один із авторів Біблії, притчі, він висловився так. «Віддалити від мене,
Господи, марноту та слово брехливе, убоство і багатство мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився, та й не відрікся, і не сказав, хто Господь. І щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Як добре, що Бог все-таки не дає нам всього того, що ми бажаємо в житті. Не задовільняє наші всі бажання, лише для того, щоб ми могли линути до Нього всім своїм серцем. Також декілька ще істин я нагадаю з Біблії. В слідуванні за Господом, пам'ятати дорогу Господню, що важливо на цій дорозі дуже в своєму серці берегти, постійно берегти. Ми читаємо у книзі «Вихід», говориться так, книга «Вихід», Господь говорить до свого народу у 13 розділі, наступні слова, 13 розділ, ми читаємо в 3 вірше, Господь закликає народ до чого? І сказав Моїсей до народу, пам'ятайте той день, коли ви вийшли з Єгипту, з дому рабства, бо силою руки Господь вивів вас ізвідти, і не будете їсти квашеного. Пам'ятай, який день, коли ви вийшли із єгипетського рабства. Пам'ятайте цей день. Пам'ятайте, дорогі мої брати і сестри, пам'ятайте той день, коли Господь, Бог нас звільнив від рабства гріховного. Пам'ятайте той день, що за нас всіх, за кожного із нас, за весь світ, і Ісус Христос помер на Голгофі. І Ісус Христос, будучи на Голгофі, Він взяв гріх кожного із нас на себе, щоб ми стали вільними. Пам'ятайте цей день, пам'ятайте цю особу, Ісуса Христа, що Він зробив раді нашого спасіння. Що Христос взяв гріх на себе, поніс його, щоб ми ходили перед Ним свято і невинно, щоб ми були праведністю Божою в Нім. Також ще необхідно, що пам'ятати. Ще одне з місць я прочитаю. Ми читаємо у числах 15 розділ. Господь закликає також народ щоб зробили вони знак, який їм би допомагав пам'ятати слова Господні. Ми читаємо у 15 розділі з 38 вірша, говориться так. Навіть я вже прочитаю із 39-го, щоб скоротити час, написано так. «І буде вона вам за кутаса, і будете бачити його, і пам'ятатимете всі Господні заповіді, і виконувати їх, і не будете оглядатися за серцем своїм та за очима своїми, за якими йдучи ви зраджуєте». Господь закликає зробити на одежі відповідний знак, який би нагадував їм Господні закони, Господні слова. Цей знак знаходиться назовні, на одежі, який спонукав їх повертатися постійно до Слова Божого. На сьогоднішній день битує така думка, поширюється така думка, що шукайте правди в собі. Каже, правда внутрі вас знаходиться. Це неправда. В нашому серці нічого доброго немає. Як тоді зовнішній знак нагадував Слово Господнє, так і на сьогоднішній день є знак, який нагадує нам про те, що відбулося в нашому житті. І нас спонукає до того, щоб виконувати Слово Господнє. Якщо людина ходить за тим, що в неї в серці є, або ходить за очима своїми, що відбувається? Вона зраджує Господу, вона відходить від істини, вона чинить беззаконня. Бог пропонує. Що говорить? Що Господь каже? Постав знака назовні, щоби нагадувало на тобі слова Господні, і ти додержував заповіді Господні. Так на сьогоднішній день залишається також знак для Церкви Христової, який нагадує нам дуже важливу істину, нагадує нам новий заповіт. І про цей знак говориться у першому посланні до Коринтян. Ми зазвичай його читаємо, і сьогодні він теж буде читатися, я так сподіваюся, коли ми будемо участвувати в заповіді Господній. І апостол Павло говорить про цей знак в 11 розділі послання апостола Павла до Коринтян.
із 23-го вірша, бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі ті, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: чаша, новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, знову ж на спомин про мене. Є знак. Знак, залишений для Церкви Христової, щоб ми, участвуючи в цій заповіді, нагадували, що зроблено раді нашого спасіння. Щоб ми могли згадувати, коли приходять випробування, коли приходять спокуси, коли приходять дні жахливі, тяжкі, і кажеться, що неможливо устояти в випробуваннях, нам необхідно повертати свої очі до Ісуса Христа і згадати про те, що вже відбулось. Що Ісус Христос, Він помер ради наших гріхів і воскрес ради нашого виправдання. Ісус Христос помер ради нас, щоб ми не слухались більше гріха, щоб ми не корилися нашому серцю, щоб ми не ходили за нашими очима, а ходили за нашим Господом Ісусом Христом. Тому автор одного із послань свідчить так і закликає нас до дій. Тому ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Амінь.